П'ятиразові переможці районних туристично-геологічних змагань – учні Залозецької школи. Подолання маршрутів, складання картограм, дослідження геологічних порід. Серед 11 команд Залозецька знову у лідерах. Здоровий спосіб життя, застосування науково-теоретичних знань на практиці, діалоги молодших і старших школярів – добра традиція у вихованні здорового покоління. Брали участь в змаганнях геолого-графічних 31-х учнівської молоді Тернопілля, завоювали чи вибороли перше місце. І ми вже 5 років підряд стаємо переможцями цих змагань. Вони цього року проводилися у селом Леницька Теребовлянського району. Змагання досить цікаві, досить насичені. Там є 8 видів спеціальної програми і конкурсна програма. Мають дуже велике значення, насамперед оздоровче, для того, щоб діти відпочили, розвинули свої фізичні якості. Діти вчаться жити в колективі, вчаться взаємодопомозі, взаємовиручці. Ось, окрім цього, важливе значення цих змагань в тому, що є можливість застосувати ці знання, які були здобуті на уроках географії і інших предметів, на практиці. Ось. Ну і надзвичайно важливе значення воєнно-прикладне ще цих змагань, тому що топографічне знімання місцевості, гідрологічні дослідження, радіометричні дослідження, вони можуть бути використані в майбутньому солдатами нашої армії. Вже 3 роки підряд беру участь. Цього року вони проходили в Теребовлі. Все було дуже цікаво, ми дуже довго готувалися. Трошки важко нам вдалася перемога на районних змаганнях, але все ж таки ми поїхали на область. І вже 5-й рік підряд виграли, але це все вартує дуже довгої і важкої праці, оскільки ми проводимо майже місяць підряд, ми ходимо до лісу, готуємось і робимо всі види, які нас чекають на змаганнях. Також це гарно проведений час, попри те, що це офіційне змагання і ми повинні щось вибороти, ми організовуємо своє дозвілля. Ось ми вже 5-й рік показуємо такий хороший результат і, мою думку, без допомоги нашого керівника Макара Гриостаховича цього би не вийшло. Він дуже велику працю вклав в нас і в нашу перемогу. Мінералогію, петрографію ми можемо вивчати навіть вже починаючи від січня. Тобто це десь 3 місяці, 4 ми кожного тижня збираємося, вивчаємо. Це дуже сумлінна підготовка кожного року. Ми набираємо 2 групи, молодші і старші. От старші, які вже є професіоналами, потім потрошки вчать молодших і мені допомагають. Без системної роботи, без системної підготовки досягти якихось результатів практично неможливо. Тільки якщо з року в рік йде робота планомірно, тоді є результат. Ось, готуємося, ну, ми півроку фактично готуємося. З січня місяця, початку ми збираємося в класі, робимо камеральні роботи, мінералогія, петрографія, розбираємо там підйом геологічної карти, як робити, радіометрії робити, тобто такі. А вже коли настає тепло, ми виходимо і на геологічний маршрут, і на топографічне знімання місцевості, і на гідрологічні дослідження, тобто це вже є робота на місцевості. Ну, і я б сказав, що то досить важно, тому що діти зараз дуже багато сидять у комп'ютерах. Є можливість якось їх трошечки відволікти, дати їм можливість подихати свіжим повітрям. На Тернопільщині відбулися велоперегони Петриків Кроскантрі 2016. У них взяли участь майже 100 осіб. Найстаршому спортсмену 75 років. Загальна довжина траси змагань понад 5 кілометрів. Індивідуальна гонка проходила у 2 кола по дорогах та стежках Петриківського лісу, що поблизу Тернополя. Велоперегони відбуваються вже 4-й рік поспіль. Їх проводить громадська організація «Велоакадемія». Участь у змаганнях безкоштовна. Мета велоперегонів – популяризація велосипедного руху, марафон команд «Осінній веломарафон 2016 Тернопіль-Бережани», який має дистанцію 50 кілометрів. У нас гонка любительська, і тому ми її називаємо її велоформула. Це справжній храм швидкості для велосипедистів. Траса не складна, вона загальному швидкісна, тільки один є підйом, і далі 2,5 кілометри прямої гарної траси для змагань. Велосипедисти Тернопільської області можуть позмагатися в різних категоріях та отримати кубки, призи та грамоти. Велосипедисти змагаються в категоріях аматори, діти, дівчата і так звана категорія еліта.